За оцінками ООН, за майже 70 років людство забруднило землю 9 мільярдами тонн пластику. Ця цифра щороку зростає ще на 430 мільйонів тонн. Зараз вчені шукають технології, що дозволять зменшити кількість пластикових відходів на 80%. Про деяких з цих досліджень дивіться далі в сюжеті. Попри повсюдний перехід до пластику, що розкладається, сотні тонн таких відходів потрапляють на звалища й у водойми. За оцінками ООН, з 1950 до 2017 року було вироблено 9,2 мільярда тонн пластикового сміття. З них 7 мільярдів тонн потрапили на звалища. Щороку ця кількість поповнюється на нові 430 мільйонів тонн. Однією з причин популярності пластику стала його довговічність. Більшість виробів з цього матеріалу не розкладається сотні років, проте може розпадатися на дрібніші частини. Тепер учені всього світу зосереджені не тільки на виробництві біорозкладних альтернатив пластику, а й на розробленні технології, які допоможуть позбутися тонн відходів, що вже існують. Згідно з програмою ООН з довкілля, до 2040 року можна зменшити кількість пластикових відходів на 80% завдяки повторному переробленню. Тут в університетському коледжі Лондона вивчають технології, які можуть допомогти. Зокрема, використання бактерій, що поїдають поліетилен. Якщо на ринок виходить новий полімерний матеріал, виробники повинні дуже ретельно подумати про закінчення терміну служби цього матеріалу. В іншій лабораторії тестують спеціальну камеру, яка визначає, з якого виду пластику виготовлено різні предмети. Вона полегшить роботу компаній із вивезення сміття. Учені кажуть, що пластик проникає в багато наших екосистем, завдаючи шкоди здоров'ю та середовищу проживання рослин і тварин. Багато харчових відходів у світі потрапляє у спеціальні компостери, де їх розщеплюють бактерії. Однак їх викидають у пластикових пакетах. Це зменшує ефективність перероблення. Тепер учені намагаються створити мікроорганізми, які прощеплювали відходи швидше. Ми хочемо зменшити час, що витрачається на розкладання пластику в анаеробних варильних котлах, довести його до тритижневого періоду. Усі ці проблеми мають обговорити на конференції з пластикових відходів у Парижі. Це буде друга конвенція з цієї теми. Її мета – розробити юридично зобов'язувану угоду про забруднення пластиком суші та моря.